Про це місто замало сказати у всіх на вустах. Ні, бо Бахмут – це більше, ніж просто місто. Це фортеця, це символ. Оборона стоїть, Бахмут український. Ворог несе величезні втрати. І варто визнати, для них, тобто для росіян, це теж символ псевдоперемоги і своєї неспроможності. Та це в них ідея фікс, яка почалась фактично з пропагандистських наративів. Бахмут для росіян – це не тільки про війну. Влада, гроші, вплив. Давайте розберемося, чому росіяни так чепилися за місто. До чого тут гіпс і сіль, і яким Бахмут був до війни? Там копали ще вистачить на багато десятків років. Про місто до повномасштабного вторгнення я вирішив поговорити зі своїм колегою, журналістом Сергієм Вендіним. Бахмут – його батьківщина. Історично, взагалі, Бахмут – це навіть не стільки промислове місто, скільки купечське. Не стільки промислове, скільки саме торгівля. Хоча й робочих місць у Бахмуті вистачало. У місті було кілька підприємств. Одне з найбільших – завод з обробки кольорових металів. Ще у 90-ті роки він постачав мідну трубку, з якої карбувалися 25-50 копійок Нацбанку. Покладів кольорових металів біля міста нема, але саме Бахмут забезпечував іншою сировиною підприємства. Якраз на гіпсокартонному заводі їх навіть було два, один неподалік Солидару, а інший у Бахмуті. І там були одні з найвищих зарплат у місті. Воно старовинне знаходиться якраз на східній околиці, яку нині і намагаються захопити вагнерівці. А інша знаходиться по дорозі на Бахмут з боку Костянтинівки. А там великі поклади гіпсу. До того ж поруч Соледар із відомими соляними шахтами. На автівці від Бахмута це якихось 20 хвилин. Там копали ще вистачить на багато десятків років. Тобто, іноземні закордонні інвестори не прийшли б на видобуток, який там був там на 3-4, десятиліття одне. Вони прийшли так, щоб працювати 20-30 років. Поклади тієї ж солі, я думаю, він розраховує і думає про те, що це може бути доволі непогано. Буде продавати там в Росію, може ще кудись, може в Білорусь. Може, в Абхазію там чи я не знаю там, куди вони будуть їх всі в Північну Корею постачати. Він це Пригожин, керівник приватної військової компанії «Вагнер». І за даними, які озвучили в Білому домі, він так старається взяти Бахмут не лише щоб потішити бункерного діда, але й користі заради. Пригожинці фактично захопили кілька підприємств на окупованих територіях, зокрема на Луганщині. На яких вони виготовляють ось ці зуби дракона, а потім втридорога продають. Тобто це спосіб заробітку. А от в Бахмуті одного із наближених до Путіна персонажів приваблюють копалини. Ми давно вже знаємо все про нього. А як щодо людей, хто навколо? Чиновники, політики, військові. Чи мають усі ці люди хоча б право на голос в Кремлі? Про нього я тоді зовсім не згадував, бо весною минулого року Пригожин, як то кажуть, не сильно відсвічував. Підконтрольна йому ППК «Вагнер», звісно, вже воювала в Україні, але не такими ресурсами. А вже влітку його, тобто ресурс, збільшили, як і вплив Пригожина. Він, кажуть, до речі, до влади сильно рветься, і бажання так багато, що аж керує захопленням Бахмуту. Ви знаєте, бачите, як Пригожин себе веде. Пригожина ще рік тому ніхто нічого не бачив. Якщо Пригожина рік тому було запитати про ППК «Вагнер», були б різні відповіді, тільки не підтвердження, що він має до них стосунок. Тобто він їх сторонився публічно. І його група компаній «Конфорт» це саме робила. Зараз фактично він цим пишається. Це Пригожин вітає із Новим роком зеків, яких він мобілізував із в'язниці. І вони йому за це, звісно, вдячні. Хотіли вам спасибо большое сказати за такий шанс, то що дали нам нову життя почати. Хлопці, та не поспішайте з висновками щодо нового життя. Ось, подивіться, ваші побратими біля Бахмута. Кількість, яку вони втрачають на нашому напрямку, вона не піддається здоровому глузду. Посадки завалені трупами окупанта, посадки, поля, ці лобові атаки. Я бачу, як вони використовують зеків просто для того, щоб розмінувати запорожні позиції. Так в лобову пускали. Молодцы, парни. Вы, как говорится, не подвели.
Бахмут – це став ідеєю фікс для самого Євгена Пригожина, який бачить, що захоплення цього міста може якось підвищити, збільшити його статус в пулі біля президента. Йому потрібні дивіденди на тлі конфлікту його з Міністерством оборони. І він повинен продемонструвати, що вагнерівці на щось здатні. А відтак треба захопити Бахмут, це б стало найкращою демонстрацією. Окрім можливих меркантильних мотивів та політичних амбіцій, є ще й репутаційний момент. Пропагандисти разом із Міноборони РФ уже стільки раз брали Бахмут, що вже просто перед своїм глибинним народом незручно. Кадри сьогодні появлялись. Кстати, теж чеченські бойці на фоні вивіски з надписью «Бахмут». Бахмут, в принципі, планомірно зачищається, береться під контроль наших підрозділень. А ще росіяни і той самий Пригожин добре розуміють військову цінність Бахмута. По-перше, це велике місто в Донецькій області. По-друге, це логістичний транспортний вузол. Дуже важливий. Бахмут відіграє важливу роль для російських окупантів при захопленні, при здійсненні наступальних дій вже напрямку Слов'янську та Краматорську. Бахмут відіграє також у комбінації з Авдіївкою та Вугледаром. Якщо відкрити мапу, то поєднати усі ці три міста між собою, такою лінією, то вони відіграють важливу роль для створення такого собі буферу безпеки для тилу російських окупантів. Але взяти його штурмом не виходить, тому місто рівняють із землею артилерії. Та як би росіяни його не калічили, свій рідний Бахмут Сергій впізнає кожному фото і кожному кадрі. Всі місця, навіть там, де беруть дуже такі крупні плани, деякі будинки гадують це руки. І щоразу Сергій намагається побачити свій дім. Останній раз, коли я його бачив, в мене були вибиті Богдан Вербицький, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».